Друзі, вітаю! Якщо ви любите вялену ікру, тоді це відео для вас. Приготування неймовірно просте. Це в'ялена ікра товстолоба у вигляді ковбасок. Ось такий натуральний делікатес до підного або ж і без нього. Тут у мене 2 кг ікри товстолоба. Попередньо, там де були залишки крові, злегка промила під водою, обсушила. А тепер потрібно позбавитись від ястику. Це оболонка мішок, в якому знаходиться ікра риби. Усе має виглядати ось так. Найлегше та найшвидше це зробити за допомогою звичайного кухонного ножа. Спочатку розрізаю цю оболонку повздовж і, починаючи із краю, очищаю ікру ось таким чином. В результаті має залишитись тільки одна оболонка без ікри. Далі очищену ікру перемістила в миску, в якій буду її засолювати. Для цього додаю із розрахунку на 1 кг ікри 20 г звичайної солі та 10 г нітритної солі. У мене 2 кг ікри, тому додаю 40 г звичайної солі та 20 г нітритної солі. Нітритну сіль додавати обов'язково. Це гарантія того, що майбутня ікра буде безпечною. Тому без нітритної солі краще таку продукцію не готувати взагалі. Більше ніяких спецій додавати не потрібно, тільки одна сіль. Усе інше тут зайве. Добре перемішую, накриваю плівкою і ікру залишаю засолюватись на 1 добу в холодильнику. Але перші 3 години залишаю при кімнатній температурі. Це потрібно для того, щоб сіль добре розчинилась. І при цьому буду кілька разів перемішувати. Через 1 добу ікра має ось такий вигляд. Вона стала більш темного кольору, червоного кольору вона стане уже після сушки. Наповнювати такі ковбаски можна як в натуральну оболонку, так і в колагенову. Ось така натуральна оболонка продається у засоленому вигляді у м'ясному магазині. Промила її під проточною водою, розрізала на шматки зручної довжини, а далі заповнюю за допомогою м'ясорубки як звичайну ковбасу. Але важливо, що заповнюємо оболонку наполовину. Ікра краще та швидше сохла. Кінці зв'язую звичайними нитками і потім таку ковбаску розділяю ще на 3, на 4, на 5 невеликого розміру ковбасок. Сушила усе в електричній сушилці 1 добу. Але ступінь сушки регулюйте такий, який любите саме ви. Такі ковбаски можна нарізати, це уже через 1 добу сушки. Зберігаю такі ковбаски в холодильнику, завернуті у пергамент. Якщо частину продовжити досушувати, тоді вони ось так ламаються. Але будьте готові до того, що це ж ікра і вона липне до зубів, хоча в другому варіанті менше. Друзі, буду рада, якщо відео було для вас цікавим та корисним. Завжди рада вашим відгукам та коментарям. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!